Крим, Донецька і Луганська області – українська суверенна територія, яка не обмінюється і не продається. Ідея була іменно спеціальної операції – принуждення вас к миру на Донбасі. Поэтому сразу було сказано – ви отваліться від Донбасу. Росія спробує розіграти сценарій так званого миру в обмін на українські території. Про це заявив секретар РНБО України Олексій Данілов. Внутрішня дестабілізація в Україні – єдиний порятунок для Росії від військового розгрому та краху путінського режиму. Для цього їм необхідно запустити отруйний вірус – ідею так званого можливого компромісу. Їм лише потрібна згода України відмовити від території Донецької, Луганської областей та Криму в обмін на примарне припинення війни. Варто лише потрапити до цієї пастки вибору між поступками та війною, і в результаті ми знову отримаємо війну та руйнування української держави, зазначив Данілов. Він додав, що в цій війні не передбачено нічийного результату і немає півтонів. Україна має виграти, а Росія має бути розтрощена. Компроміс та поступки – шлях до поразки та втрати державності, резюмував Данілов. У ці хвилини у штаб-квартирі ООН розпочинається голосування Генеральної асамблеї ООН за текст резолюції щодо миру в Україні, основаного на статуті ООН. Серед іншого, резолюція вимагає від Росії повного виведення військ з України та припинення бойових дій. Розгляд цього питання розпочався ще вчора. Під час засідання надзвичайної та спеціальної сесії Генасамблеї виступило близько 80 спікерів, більшість яких – міністри закордонних справ, а також генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш, який закликав відійти від краю прірви. В штаб-квартирі зараз працює моя колега Ірина Соломко. Вона приєднується до нашої студії. Вітаю, Ірино. Отже, засідання Генасамблеї та голосування планували провести одним днем, 23 лютого. Втім, через рекордну кількість бажаючих виступити довелось почати напередодні. Які аргументи ти почула? Вітаю, Наталя. Так, якраз от в цей момент розпочинається це вечірнє так зване засідання, коли ми будемо очікувати, коли ми чекаємо на це голосування. Спочатку мають бути розглянуті правки, які запропонувала Білорусь, партнерка Росії. Ось, і після цього вже має бути голосування безпосередньо за резолюцію. Якщо говорити про в цілому от перебіг засідання цієї спеціальної надзвичайної сесії Генеральної асамблеї, то, як ти вже зазначила, воно було дуже, до нього було дуже прикуто багато уваги. І, тобто, це таке перша подія, присвячена роковинам початку вторгнення в рамках ООН, і тому дуже багато, тобто, країн представлені були саме на рівні міністрів закордонних справ. І, наприклад, Європейський Союз представляв головний європейський дипломат Жозеп Борель. Він, зокрема, сказав, що Україна і українці, вони заслуговують миру, але не будь-якого миру, а миру, який якраз базується на статуті ООН. А це означає повагу до суверенітету та територіальної цілісності, в тому числі, перш за все, та в контексті України. І він якраз сказав, що Росія кожного дня атакує і суверенітет, і територіальну цілісність України. Цікаво, що посолка Сполучених Штатів при ООН Лінда Томас-Грінфілд, в свою чергу, згадала, як минулого року, рік тому, вона говорила своїми російськими колегами, публічно закликала, запитувала, тобто, чи буде війна, чи не буде. І публічно чула відповідь, що ніякого нападу не планується. Також вона згадала, як вона закликала, щоб російська сторона відвела війська, і все-таки дала можливість говорити дипломатам. Проте Путін обрав війну, і таким чином він напав не лише на Україну, а й на статут ООН. Також вона сказала, що це голосування війде в історію, тому що воно, по суті, показує ставлення кожної країни до питання миру в Україні. Генасамблея приймала вже кілька резолюцій відносно війни Росії проти України, зокрема, із закликами до РФ вивести свої війська з України та із засудженням незаконної анексії Криму. Ця резолюція приймається напередодні річниці повномасштабного вторгнення. Чим вона відрізняється від попередніх і в чому її важливість, Ірино? Так, Наталю, насправді європейські і українські дипломати визнають, що це більше політична резолюція, мета якої саме показати підтримку Україні та засудити дії Росії максимальною можливою кількістю голосів. Тому тут говорити про якісь практичні дії та наслідки прийняття цієї резолюції не доводиться. Наприклад, там теж українська сторона очікувала, що там будуть згадування про формулу миру Зеленського. Цього там немає, як я вже зазначала вчора в нашому включенні. Все-таки ця резолюція, вона зосереджена виключно на статуті ООН. Проте мені перед ефіром вдалося поспілкуватися з міністром закордонних справ Естонії, так от він взагалі вважає, що текст резолюції міг би бути більш потужним.
Якби було відзначення першої річниці початку російського вторгнення, а Організація Об'єднаних Націй мовчала без цього приводу, це був би дуже небезпечний сигнал. Тому така мінімальна резолюція є обов'язковою. Звісно, мені би хотілося, щоб текст був би більш потужним. Але очевидно, що метою було отримати якомога більше голосів. Тому текст є більш абстрактним. У той же час в основі цієї резолюції чітке засудження цієї російської агресивної війни. Це, можливо, і є найголовнішим. На початку року мова йшла також про прийняття до річниці і резолюції щодо створення трибуналу для притягнення РФ до відповідальності за злочини в Україні. Ірино, чому цього не сталося? Так, Наталію, були такі розмови, було бажання України прийняти дві резолюції, проте зрозуміли, що потрібно приймати політичну резолюцію, щоб показати цю максимальну підтримку, а технічна резолюція про трибунал, вона не збере такої кількості голосів, окрім того, є певні переговорні ще моменти, і от як вчора пояснив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, вони над ними працюють і сподіваються, що Україна усуне ці перешкоди десь до кінця червня. Країни, які найбільше підтримують нас, так само найбільше підтримують Міжнародний кримінальний суд. І у них довгий час зайняла дилема, як можна створити трибунал, який, по суті, буде виконувати роботу, яку має виконувати Міжнародний кримінальний суд. Тобто вони переживали, що це призведе до фрагментації системи міжнародного правосуддя. Ми дуже довго з ними працювали, переконували і знайшли рішення, тобто зняли цей аргумент. Але це реально зайняло час. Друга тема політична. Безумовно, є група країн, яка вважає, що якщо ми все-таки йдемо в історію з судом над Путіним та його оточенням, то треба зібрати максимально велику світову коаліцію, яка буде представляти всі регіони світу для участі в цьому трибуналі. І третя проблема суто юридична – це питання імунітету найвищих посадових осіб. Що з цим робити? Ми всі ці проблеми покроково вирішуємо. Дякую, Ірино, за твою розповідь. З нами на прямому зв'язку з Нью-Йорка була Ірина Соломко. Вона стежила за дебатами екстреної сесії Генасамблеї ООН щодо резолюції, яка закликає знайти всеосяжний, справедливий і міцний мир відповідно до принципів статуту ООН. Але якщо метою України є повернення Криму, чи ви підтримуєте це? Крим – це Україна. Я думаю, що в найближчій перспективі це досить гіпотетичне питання. Тому що, звісно, є багато окупованих Росією територій на півдні, між материковою частиною України і Кримом. Тож я не знаю, чи ми завершили обговорення цього питання, але зрештою Крим – це Україна. Минув рік відтоді, як Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Який головний висновок ви зробили для себе після цього року? Насправді, мій головний висновок – це те, що на кожному етапі конфлікту Путін прорахувався. Він неправильно розрахував волю, стійкість, спроможність і рішучість українського народу. Він недооцінив Сполучені Штати, Захід і ширше міжнародне співтовариство. І він переоцінив власні сили та власну стратегічну кмітливість. І в цій війні є багато невизначеностей. Але я думаю, що одна річ ясна як день. І це те, що Росія вже програла. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.